Доброго дня, присаджуйтесь, добре. Ви нас добре чуєте? Так, я чую вас добре. Якість зв'язку нормальна, відео ви бачите, все нормально? Так, да. Якості свідки, що чоловіків потрібно, яка наш
питання. Щодо двох питань. Чи ви будете перша відповідати на питання? Оскільки ваш представник знаходиться в місті Києві, ви не маєте змоги спілкуватися. До першого. До даного питання. Щодо світ пишуть. Ваша честь, я думаю, що я не можу розповідати. І вам що чоловік змогли і здає мені на людей місяць мабуть. Тобто не конфлікт, чи чоловік присутній. Тобто не пієте, що власне? На даний тривалий час. Зрозуміло. Пан Павіка, вважаєте висловити, що то можна не Так, ваша честь. По процесу я якби повинен підтримувати свого довірителя, але я не заперечую в допиті свідка, якщо сторона заявляє свідка, будь ласка, хай заявляє, ми вислухаємо його і задамо запитання також. Зрозуміло. Якщо ви звернули увагу, що ваша довірителька не заявила, що вона виступає проти свідка, вона тільки повідомила, що в неї не Ваша честь, якби поганий зв'язок, так рибками чутно, ну, хай що... А ви взагалі то Анжелу Віталіївну чули чи ні? Да, чую. Чули Анжелу Віталіївну? Можливо, поставте мікрофон так, щоб було вам зручно вставати і відповідати на запитання суду, було чутно і ваше питання. Бачите, судові засідання, які проходяться шляхом відеоконференції, дуже важко проходити, оскільки зв'язок переривається, відеозв'язок іноді буває ніяк. Тому зважайте, будь ласка, на це, ми вже з свого боку зробили все необхідне, щоб забезпечити якісний зв'язок судом, щоб ви бачили нас і чули, розумієте? Добре, представте, щодо даного клопотання, бажаю висловитись третьому. Нагадую учасникам процесу, що під час допиту кожного з вас буде можливість задати питання і висловитись перед судом щодо можливості прийняття і діючої поводи приведення зрозуміло. Значить, тоді питання до представника Луцівича. Чи правда суд розуміло? Ви вчити про даного свідка і забезпечили його як послуги засідання чи як? Якщо ви задоволені вашим судом, то можете допитати себе вишкодити. Я вам дуже вагуся в цьому питання, але ще ні це не питання. Ви його забезпечили як ніщим чув і порішу вибучу. Так, а що всі трої свідки у вас з'явилися, чекають, та зазала в тому, що добре, присаджуйтесь, інші заявочки питання у вас є. Чуєте, останнє це, я прошу подати суд на погляд і подальше під час наступного рішення прийняти до уваги. Це медична картка з патологічною рукою, це медична картка саме дитини Олексія Славовича. Що з неї найголовніше? З найголовніше те, що в 2015 році, коли заводилася ця картка, саме Поліщук Станіслав Вадимович розписувався цій карті ця інформація на допомогу свого пацієнта щодо подальшого поведення лікування і таке інше. Тобто я вважаю, що тут є підпис, є дата Поліщука Станіслава Вадимовича. Я вважаю, що це дуже підтверджує те, що батько ще в 15-му році приймав активну участь в житті дитини, але з тим, що подальше чинила перешкоди, зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, чи ви виклали копію всіх документів для судді? Ще з усіх є таке клопотання, тому що коли ви до початку цієї справи по суді, ви не довершили час, не спасли бути копію для суду. Якщо суд не дасть, то можливість. Зрозуміло. Добре, передайте суду, будь ласка, дані документи.
чи достатньо того, що буде знято копію та приєднано до матеріалу. Будь ласка, відповідь теж ваша. Ваша честь, ваша честь, я категорично проти залучення таких до матеріалів справи. Документи, які вказують стан здоров'я. Нагадую ще раз, у нас предмет позову, усунення перешкод. Що ці документи можуть вказати? Підпис в 15-му році батька, що батько розписався в карточці. Ви почитайте позов, сам позов, уточнений позов. Там все вказується одне про стан здоров'я, яка мати погана, як мати не виконує рекомендації лікаря. Це ще раз підтверджує ті погрози, які були зроблені моєму відповідачу, лишити материнства, забрати дитину, відсудити будинок. От мета цього позову. Але нагадую суду, що предмет нашого позову – усунення перешкод в спілкуванні і вихованню дитини. Мій довіритель не перешкоджає спілкуватися, виховувати. Є рішення опікунської ради і воно виконується. Я не розумію, що тут потрібно з'ясовувати, які карточки потрібні ще. Я категорично проти того, щоб в матеріали справи залучалися медичні документи дитини. Приєднати до матеріалів провадження фотокопію даного документу, оскільки кожна сторона має право подавати всі докази, які вважає за потрібне. З метою непорушення прав дитини оригінал цього документу буде повернуто після технічної перерви представнику позивача для передачі до медичного закладу. Зараз оголошується технічна перерва для виготовлення задовольнити моє клопотання та розпочати онлайн-трансляцію.
Я розумію, для чого сторона намагається залучити медичні документи дитини, щоб навмисно, щоб не проводилася онлайн-трансляція. Але минулого разу суд відхилив це клопотання, а сьогодні на цьому засіданні чомусь задовольнив. І мене це чесно дивує. О. Другий раз на сайті... Зачекайте хвилиночку, щодо до вашої ремарки, щодо того, що суд задовольнив чи відхилив. Нагадую вам, що суд відхилив клопотання витримувати суду даний документ. Звернув увагу на те, що сам позивач може близько отримати цей документ і представити його. Не перекручуйте, будь ласка, ухвалити суду. Я не перекручую. Прошу задовольнити мої клопотання на проведення онлайн-трансляції, тому що вона призначена на сайті судової влади і чомусь всі проти цього. Я думаю, це резонансна справа. До нас звертаються зараз після першого засідання, коли я був в Херсоні, звертаються люди і цікавляться. Це резонансна справа і викликає суспільний інтерес. Тому я вважаю, оприлюднення цього судового процесу відкритого засідання є важливим. Зрозуміло. Значить, нагадую сторонам, що до канцелярії суду 6.09 електронною поштою надійшло клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайт судова влада України. Суд відповідно до вимог законодавства України зробив все необхідне, щоб забезпечити можливу онлайн-трансляцію. Було надіслано до Державного підприємства інформаційної будови системи заявку про підключення відеотрансляції до засідання в режимі онлайн. І суд сьогодні, верніше 7.09.17 року, від Державної судової адміністрації України, Державного підприємства інформаційної будови системи отримав відповідь про те, що дана установа здійснила всі необхідні заходи для онлайн-трансляції судового засідання 13.00 по розгляду справи номер
чи політичний стан, стан здоров'я і так далі, тобі їх будуть формувати. Також, по резонансу з прогнозу, що хотіла би сказати, я вважаю, що це резонансу жодного такої справи немає, це справа, це сімейні справи, такої сімейні справи. Мій довірити жодних дій щодо прогноз позбавлення материнства і таке інше навчання, наприклад, і показів, яких понімаю, жодних немає. А те, що вам представник доповідача каже кожного разу про резонанс цієї справи, багато його на світку, ці досудові засідання з нами і пише свої коментарі до цього, я вважаю, що це можна також розцінювати як бізнес, але я не розумію, чому і що це дасть. Тому я вважаю, що права сферін не порушує даних судових провадження. І також я хочу зазначити ще раз, це не змінюється, що дане судове процесі ми будемо казати про малолітнього, про його стан здоров'я, тому я вважаю, що немає необхідності проводити онлайн-трансляцію даного судового процесу. Тоді поясніть, будь ласка, остаточно, чи підаєте ви згоду як представник позивача на онлайн-трансляцію даного судового засідання? Чи ще я і позивач не надаємо згоду лише за своїх підставів, не тому, що це може стосуватися вас, нас побачить, а стосовно лише того, що ми вирішуємо, суд вирішує питання і долю малолітнього. Нам необхідно, я про це кажу до початку розвитку справи, нам необхідно встановити, нам на сімейний кодекс каже про те, що повинні всі обставини дослідити. Тому я вважаю, що ми будемо казати про здоров'я малолітнього, будемо казати, яке лікування, коли і хто його надавав, яке він потребує. Тому тільки з тих підстав, що в нас є малолітня дитина, я заперечую проти проведення онлайн-сесії. Зрозуміло. Чи сам позивач відтримує позицію довірителя? Вважаєте ви достатньо прийняв суду щодо онлайн-трансляції на нову класу? Добре, зрозуміло. Суд вважає за необхідне вийти на рішення НАТО для вирішення цього. Добре. Суд оголошує ухвалу іменем України від 8 вересня 2017 року СРТ Білозер та Білозерський районний суд Херсонської області в складі головуючого судді Кусік при секретарі Мірман розглянув, що відкритому на судовому засіданні приміщення суду справу за позовом Поліщука Станіслава Вадимовича та Поліщук Анжели Віталіївни, третя особа служби у справах дітей про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною та у її вихованні встановив. Представник відповідача Поліщук А.В. Новіков С.Л. заявив клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України. Відповідач підтримала позицію свого представника. Представник позивача висловилася проти онлайн-трансляції судового засідання на сайті судової влади України, оскільки під час судового засідання може бути оголошена інформація, що містить дані про стан здоров'я малолітньої дитини. При цьому повідомила, що зважаючи на вищевиказане, сторона позивача не надає згоду на онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України. Позивач підтримав позицію свого представника. Представник третьої особи поклалася на розсуд суду.
Судом встановлено наступне. Відповідно до частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій, статус суддів, особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання дозволу суду, але з урахуванням обмежень встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Проведення в залі судового засідання, фотозйомки, відеозаписи, також трансляція судового засідання повинні здійснюватися без створення перешкод у веденні засідання і здійснення учасниками судового процесу їхніх процесуальних прав. Суд може визначити місце в залі судового засідання, з якого має проводитися фотозйомка, відеозапис. Відповідно частини 8 статті 6 Цивільного процесуального кодексу України учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також використовувати портативний аудіотехнічний пристрій. Проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Вивчивши матеріали заяви. Вислухавши сторони, зважаючи на заявлену стороною позивача незгоду на онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України, суд відмовляє удоволенні клопотання представника відповідача про онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України. Керуючи статтею 210 ЦПК України, написає частини 8 статті 6 ЦПК України, частини 4 статті 11 Закону України про статус про судоустрій і статус суддів, суд постановив. У задоволенні клопотання представника відповідача Поліщук Анжели Віталіївни, Нова Сергія Леонідовича про онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України відмовити. Ухвала оскарження не підлягає вироковуючи суддя КУСІКВ підпис. Суддя не ухвали, сторона зрозуміла? Зрозуміла наш час. Добре, присаджуйтесь, будь ласка. Суд оголошує продовження судового засідання. Будь ласка, представник відповідача, інші заяви, клопотання, слухає вас. Так, ваша честь, є заява про виклик свідків. Виклик свідків. Вважаю, що для всебічного розгляду справи необхідно викликати в судове засідання свідків, які можуть підтвердити певні обставини. Можливо, що відповідач не перешкоджав спілкуванню і вихованні дитини. Це такі, як свідки, як Гугуля Н.І., яка проживає з СМТ Білозерка, Поштова, 18, квартира 4. Слободянюк Н.А., яка проживає в Білозерці, Поштова, 18, квартира 8. Семилюкова, Білозерка, Поштова, 18, квартира 1. Шевчук Є.В., яка проживає в СМТ Білозерка, Поштова, 18, квартира 3. І Степанян НС, який проживає за адресою СМТ Білозерка, вулиця Поштова, 18, квартира 5. Також хочу повідомити, що вільним слухачем в залі судового засідання знаходиться пані Гугуля. На початку засідання я намагався сказати, що вона знаходиться, але суд мені не надав слово, тому прошу видалити її з зали і заявлених свідків викликати на допит в якості свідків. Зрозуміло. Добре. Ваша честь, ще доповнити. Це саме ті свідки, які підписували пояснення, які надав позивач до матеріалу справи. Розуміло, ви зупиніться, будь ласка, щодо видалення пані Гугулі з зали судового засідання. Ви присутні, ви маєте з собою документи, які свідчують? Я повинна вийти, так? Підождіть, ви не знали, що ви будете заклопотані в якості? Я не знаю, нічого не підписували ніколи. Цього не буде. Розуміло, добре, суд вас видаляє з зали суду, чекайте, будь ласка, перебувайте. Ваша честь. Вільний... Будь ласка, виходьте, добре. Мотивуйте, будь ласка.
Ваша честь, щойно вільний слухач заявив, що вона ніколи нічого не підписувала, але в матеріалах справи, які надав позивач, я ознайомився з матеріалами справи, і там є підписи саме Гогулі. Тому я і вирішив їх допитати як в якості свідків. Зрозуміло. Ваше клопотання було передано і датовано канцелярією суду 6.09.17 року. Сама відповідач підтримує клопотання свого представника? Розуміло. Сторона позивача, будь ласка, щодо допиту цих свідків. Тут купає. Я покладаюся на розсуд суду, однак хотіла би сказати, що на попередньому судовому засіданні вже було заявлено клопотання про допит свідків, як повідомили, на теперішній час їх явку не забезпечили. Я вважаю, що сторона своїми процесуальними правами зловживає, щоб затягнути даний процес. Тому, а так, це моя думка, а щодо заявленого клопотання на розсуд суду. Зрозуміло, представник третьої особи. Зрозуміло. До речі, сам позивач підтримує позицію основного директора. Добре. Питання до представника відповідача. Пане Микола, скажіть, будь ласка, щодо свідків, які ви заявляли раніше? Кузальцева, Чернівченко, Алексєєва. Ви підтримуєте клопотання? Чи забезпечено їх явку в судовому засіданні? На сьогодні їх явка не забезпечена, тому що я думаю, що ми спочатку допитаємо свідків позивача, тому явку їхню не забезпечили. А сьогоднішнє клопотання – це наступні свідки, яких ми бажаємо також допитати. Те клопотання, яке було задоволено. Тобто обидва клопотання підтримуєте, просите допитати всіх свідків, заявлених вам. Так, саме також. А що стосується забезпечення явки свідків, які вам сьогодні заклопотані, ви не забезпечили їх явку? Сьогодні ми не забезпечили, на наступне засідання, якщо буде необхідність, і ми перейдемо до стадії допитування свідків, явка свідків буде забезпечена. Зрозуміло. Питання до відповідачки. З вашого боку на сьогоднішній день ніхто із свідків не з'явився, правильно? Не вийшло. Добре, зрозуміло. Суд висловив, що учасник його процесу задовольняє дане клопотання про виклик свідків, а саме Могуля, Слободенюк, Селікову, Шевчук і Степанян. Інші заяви чи клопотання є у вас чи немає? Будь ласка, представник відповідача. Ні, ваша честь, на даний час немає. Суд нагадує, що матеріали справи містяться надіслано електронною поштою. Надійшла до суду 6.09.17 року клопотання, заперечення 8.09.17 року. Заперечення на зміну доповнення підстав позову та уточнення позовних вимог підписано паном Новіковим і додано копію довіреності. Значить, Анжела Віталіївна, у матеріалах справи містяться ці заперечення, ви з ними знайомі, ви в курсі знаєте, так? Добре. Нагадую сторонам, що містяться матеріалах справи у письмовій формі заперечення на одному аркуші. Чи є необхідність вам надати час на ознайомлення з цими запереченнями, чи ви готові вислухати їх в усній формі під час виступу самого представника або відповідача? Будь ласка. Готові вислухати під час надання пояснень? Зрозуміло. Представник третьої особи. Тобто не заперечуєте щодо подальшого слухання справи, а дані документи вже приєднані до матеріалів зауваження. Так. Щодо свідків. У нас, здається, троє свідків з'явилося із боку позивача, так? Так, без честі. Добре. Добре. Будь ласка, сама відповідач, може у вас є якісь заяви чи клопотання до початку слухання справи? Я довіряю своєму представнику.
Все, щоб ви вирішили. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, це представник Дарницького районного суду. Я повідомляю вашого секретаря про те, що у нас зал, де проводяться відеоконференції, заброньований з 14.30 до 16.30. Тому, будь ласка, або ви відкладаєте справу, або ми будемо відключатися, тому що зал заброньований. Я ще раз повідомляю. Добре, ми не можемо продовжувати. Я вас почула, добре. Значить, зважаючи на заяву на представником Дарницького суду, суд ставить питання перед учасниками процесу про оголошення перерви в судовому засіданні для онлайн-трансляції. От до 16 години заброньовано. 16.30. У нас закінчується робочий час, робочий день 16.45. Зрозуміло. Значить, суд, крім того, повідомляє, що в Білозерському районному суді робочий час закінчується о 16-й годині, тому оголошення перерви фактично вказує на перенесення слухання справ. Зрозуміло? Немає заперечень? Немає. Добре, суд оголошує про перенесення слухання справи. Ми зараз з вами обговоримо дату зручну для учасників процесу, а запис вимагає початку.